Зінаїда Кова прийшла до кафедрального собору Касперської ікони Божої Матері відсвяткувати Преображення Господнє та освятити кошик з фруктами. Жінка говорить, часто навідується до храму та має сильну віру. Карантин – не привід відмовлятись від святкування Спасу, додає жінка. Ні, мене нічого не змушує. Мені головне, що Бог є на світі, мене нічого не змушує. Все я не вірю і не хочу вірити. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері Православної Церкви України зранку проводять служби, освячують кошики з фруктами та квіти. У храмі священнослужителі просять вірян дотримуватись карантинних обмежень та користуватись масками, розповідає протоієрей кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері Роман Дідора. Медові, яблучні, горіхові спаси – це є народне поняття. В церкві є перший спас – це є винесення чесних дерев животворящого Христа Господнього. Сьогодні 60-те преображення, і третій спас – це є нерукотворний образ, але це більш якби народні поняття, хоча вони вже війшли в наш такий вжиток. Стараємося тримати там безпечну дистанцію, обробляти руки антисептику при вході там, в храм чи перед причастям. Причастя приймаємо з долоні, а не з лежиці. Всі ті необхідні карантинні міри, які прописані, в тому числі і рішеннями Синоду Православної Церкви України, стараємося виконувати. З іншого боку, кожна людина якби несе відповідальність за себе особисто і за свою гігієну, тому це якби вільне виявлення кожної людини. Ольга Степаненко прийшла освятити яблука та поставити свічки за здоров'я родичів та благополуччя країни до кафедрального собору Різдва Богородиці Української Православної Церкви Московського Патріархату. Жінка говорить, що намагається дотримуватись карантинних обмежень. Трошки жарко, маску зняла, але вона завжди при мені, завжди є в сумці. Вірю так, що потрібно дотримуватись карантинних мір, і тому я думаю, що і всі громадяни також це розуміють, бачите, все ж таки є проміжок між людьми, не так щільно вони стоять. Я тут поруч працюю, тому я бачу, що люди уходять, приходять і приходять, і це досить гарна практика, тобто немає скупчення, і все ж таки люди бояться за своє здоров'я, це добре, так і повинно бути. Як дотримуються карантинних норм у самому храмі Різдва Богородиці Української Православної Церкви Московського Патріархату, священнослужителі розповідати на камеру відмовились. За словами речниці Національної поліції Тетяни Петрової, до охорони публічного порядку поліцію не залучали. Олександр Ігнатенков, начальник штабу з надзвичайної ситуації медико-біологічного походження, телефоном говорить, те, що Миколаїв знаходиться в зеленій зоні, не привід не дотримуватись карантинних обмежень. У мене таке враження, що населення нашої області все ж таки хоче, щоб знову ввели обмежувальні заходи. Діти не пішли в школу, закрили садочки, закрили знову магазини, ринки. Дивлячись по тому, що відбувається на сьогоднішній день із захворюваністю за під процесом в місті Миколаєві, я думаю, нам до цього ще тиждень-два. В залежності від того, в яку зону ми потрапляємо, в жовту ще більш-менш, а якщо ми, не дай Бог, попадаємо в помаранчеву, а не дай Бог, в червону, червону зону ми всі нещодавно проходили, коли повні всі обмеження. Все закрито, нічого не функціонує. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.